Ось так, відімкнулись по перенапрузі. Стоїть 244 чи 243. Я виставляв. Зараз, бачите, відімкнулось реле, не вмикається, тому що бачить, сканує напругу і бачить 250, бачите скільки. Перенапругу. Оце U, це позначка напруги. І дві рисочки зверху, це значить, означає те, що реле вимкнулось саме через поверхні границі спрацювання. Якщо б воно вимкнулось і була низька напруга, там, наприклад, 170, 180, то миготіло б U і знизу було б дві рисочки. А так зараз є перенапруга і реле не вмикає. Тому що є перенапруга. Ну, звичайно, що можна виставити більше, 250, і воно буде все працювати. Але оце така висока перенапруга в мене за місяць лише перший раз. Я думав, що просто вимкнули світло, але бачу, що у сусідів є, а в мене немає. Ну, буду дивитись. Може, треба буде піднімати, а може багато і не треба піднімати, бо бачите, 250. Замість таких мав бути 220. А тут маємо 250 на 30 вольт перенапруга. Ось так працює реле напруги. Зараз критичні ці моменти, коли є проблеми з електрикою. Може десь поганий нуль чи земля і буде перенапруга. Або якесь зміщення фаз іде. Бо вночі мало споживачів. Ну, ось так працює, звісно, але. Потім стабілізується напруга, і воно через 30 секунд у мене налаштовано, воно вімкнеться. А поки є перенапруга, воно буде сканувати до тих пір, поки і не вмикнеться. А вімкнеться воно лише тоді, коли буде у зоні налаштувань. Тобто менше там 244 вольт. Стане менше і воно вімкнеться. Ну, ось напруга стабілізувалась. Стала більш-менш нормальною в тому проміжку заданих напруг для реле. У мене це ще раз повторюється від 200 мінімально до 243 максимально. А було 245, 250 і вище було, тому не вмикалось. Зараз стабілізувалось 228 і реле увімкнулось, ну і, звичайно, з'явилось світло. Ну, ось так це працює. Може, деякі невдобства є, але краще, щоб воно, вимкнулось по перенапрузі, аніж через цю перенапругу вилетить холодильник, перегорить, чи там стиральна, чи пральна машина. Чи телевізор, чи ще щось. Ну, ще що хотілося розповісти про те, що можна проконтролювати, при яких напругах реле вимикалось. Тут, навіть коли вас не було вдома, ви не бачили. Тобто є пам'ять, є журнал аварійних вимкнень реле напруги. Для цього потрібно буде використовувати середню кнопку, ну і далі записи журналу гортаються, ось бачите, догори та вниз. Зараз це відображається. Напруга, яка є на даний момент, 226 вольт. Ну і далі ми заходимо в журнал. Там буде перша запись, це там нульова, це останнє вимкнення реле. Ну і потім далі по часу перша, друга, третя там і так далі записи. Отже, можемо подивитись. Натискаємо на середню кнопку і бачимо напругу 242 вольта. Далі це було перше. 244 вольта вимикалось.
Далі була ось така напруга 106 вольт навіть. І далі там 244. Ну і далі ми листаємо і дивимось. Потім воно автоматично переходить в робочий режим. Ось такі бувають напруги тут. Вимикалось воно вчора по перенапрузі, а сьогодні, мабуть, коли мене не було вдома, була дуже така суттєва просадка на 106 вольта лише. Це мені, чесно кажучи, дивує. Да? 106 вольт було. Третя запись. Отже, як бачите, реле спрацьовує і захищає ваші домашні побутові електронні та електроприлади. Звичайно, це може виникає якийсь дискомфорт, але вона захищає ваші вартовні електронні прибори. Все. Ще хотілося розказати про цей журнал. Ось так можна подивитись. Ну і звичайно, ось оцей світлодіод. Це означає, що реле вімкнено і в мережі є світло, є напруга, пішла в мережу. Бо якщо тут світлодіод не горить, це означає, що цифри Г, це значить, що до реле приходить напруга, а далі реле не пускає. Все, дякую за перегляд. Вдалих вам енергозбережань. Ну і, звісно, мирного неба нам, українці. Дякую за перегляд. Бувайте.